Сторона захисту вимагала відпустити Вадима Чорного з-під варти, аргументувала письмовими гарантіями його порядності та диском із фрагментами відео з російських телепередач за участю Чорного, де він виступав на захист України. Вадим Чорний активно виступав на захист України. В Росії він доносив думку про те, що Україна в цьому конфлікті є жертвою, за що неодноразово був отримував погрози від депутатів Державної Думи, а також інших державних посадових осіб Російської Федерації. Вадим Чорний заявив, що у слідства немає доказів його вини, бо не він відповідав за електрообладнання, адже в готелі були головний інженер та директор. Єдине, на що посилається прокурор, це звіт пожежників, де дійсно сказано, що ймовірною причиною виникнення пожежі є аварійний стан роботи якогось електрообладнання, якого ніхто не знає. В тому ж звіті пожежних в наступному абзаці сказано, що другою ймовірною причиною пожежі було внесення вогню. Суддя оголосив перерву у розгляді справи до завтра 15:30. Представник прокуратури Євген Антощук та адвокати Вадима Чорного сказали, що коментуватимуть результати засідання 19 листопада. Юлія Цух, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.